Зараз я тобі буду підказувати. Три вистріли даєш, три вистріли з коліна. Вони вчаться влучно стріляти, адже ще рік тому ці чоловіки вели цивільне життя. Та щойно почалося повномасштабне вторгнення. Взяли до рук зброю. Дехто вперше. Це добровольці. З перших днів повномасштабного вторгнення вони об'єдналися у кожній громаді, аби в разі потреби допомагати в обороні, хто чим може. Спочатку патрулювали свої міста та села, аби до них не проникли диверсанти, а згодом стали вчитися протистояти ворогові. Правильно споряджатися та влучно стріляти вчать добровольці, які мають бойовий досвід. Тренування проводять щомісячно, відколи в громадах створили добровільні формування. Ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку. Людей поглиблено, постійно ми учимо, готуємо в різну пору року, в різну погоду. Дощ, сніг. Поки одні вправляються зі зброєю, інші вчаться рятувати побратима на умовному полі бою. Надають першу домедичну допомогу. Тобто в нас вже не щільний вогонь, ми вже після бою. І мені все, що тільки треба, я підбігаю до нього, накладаю йому турнікет. А це вже військові тренуються встановлювати тимчасові понтонні переправи через водні перешкоди. Година і чотири мостові конструкції завдовжки понад 40 метрів розгорнуті. Зведення понтонної переправи і фраза звучала декілька разів – це для успішного наступу. Для успішного наступу. Тобто люди вже закладають в своє навчання логіку переможців. Це те, що потрібно Україні. І саме завдяки таким людям ми перемагаємо. І ми переможемо остаточно. Добровольці посилено тренуються, хоч їхні села та містечка знаходяться від кордону з Білоруссю за більш як 200 кілометрів. Бойові злагоджені тривають не лише на півночі, а й на півдні Рівненщини. Так щодня тиловий регіон посилює свою обороноздатність, аби у разі загрози бути готовими показати, хто на цих землях господар. Слава Україні! З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.